Отже, розглянемо другу лабораторну роботу систем керування базами даних Microsoft Access. У наданій роботі розглядається система фільтрації даних в таблицях. По-перше, ми відкроємо Microsoft Teams, зайдемо до відповідної теки з завданнями та завантажимо завдання. Після завантаження ви маєте отримати ваше завдання і стеки завантажень на відповідній мові. Після відкриття нам для виконання потрібна буде база даних, яка була створена у попередній лабораторній роботі. Отже, ми розглядаємо базу даних деканат. Нагадую, що вона складається із цих шістьох таблиць. Нам потрібно буде створити пустий текстовий документ для створення звіту про виконання. Отже, в RD створимо пустий документ та підпишемо його відповідним образом. Після цього, як виконати це завдання, будь ласка, завантажте звіт у вашу теку в Microsoft Teams. Отже, ми розглядаємо варіант бази даних деканат. І друга наша лабораторна, це лабораторна, яка демонструє вашу можливість по фільтрації даних. Отже, необхідно буде відповідно до додатка зробити фільтрацію у таблицях та результат фільтрації надати від іскринів у текстовий документ. Отже, відкриваємо за номером по варіанту фільтри, відкриваємо завдання, відкриваємо базу даних. Та розглянемо тут не так багато запитань. Розглянемо, наприклад, для цієї бази даних усі варіанти фільтрації даних. Отже, перше питання. Питання 1А. Створити фільтр, що вибирає з таблиці студенти. Відкриємо таблицю студенти у режимі перегляду таблиці. Записи з інформації студентів про студентів групи 132. Отже, якщо ви пам'ятаєте попередні роботи з Microsoft Excel, ви знаєте, що ми маємо можливість використовувати фільтр такий самий, як Microsoft Excel. Але ми скористаємось іншим фільтром. У цій ленті, у цій стрічці, у групі сортування і фільтрації беріть фільтр, іконка в формі ось цього такого носику, та починається з 132. Отже, ми бачимо звіт про всіх наявних студентів у всіх групах 132. Робимо скрін та надаємо цей скрін у ось це вікно. За потребою маєте можливість відповідним чином відформатувати. Відображення. Відсікши зайву інформацію. Отже, натискаєте у нижню кнопку фільтрації та обираєте розширений фільтр.
Та ще раз зробимо скрин використання для цієї дії розширеного фільтру. Ось таким чином виглядає розширений фільтр для цієї дії. І ось таким чином результат дії виглядає. Питання наступне 1b. Про дівчат групи 132. Отже, відключимо цей фільтр, видаливши всі фільтри. Ще раз оберемо групу 132 та оберемо у відповідному стовпчику стать жіноча та виберемо дорівнює же. Ось таким чином виконується цей варіант. Створюємо скрин екрана та надаємо її в звіт. Перемикаємось після цього до розширеного фільтру та робимо ще раз скрін екрану. Наступне питання 1C. Юнаки на ім'я Андрій і дівчата на ім'я Ольга. Отже, перемикаємось до нашої бази даних. Відключаємо всі фільтри, робимо додатково поширений фільтр. Нам потрібні інші поля, непотрібні поля видаляємо та додаємо поля з ім'ям. Та поля з статтю. В ім'я додамо Андрій. Також ми маємо створити ще одне поле та надати ім'я Ольга, наприклад. Якщо ми застосуємо цей фільтр, ми побачимо ось таку картину. Система сама додасть ці ім'я у відповідну об'єднуючу частину. Отже, робимо скрин як відповідь на це питання та примінимо цей фільтр та зробимо наступний скрин, тобто немає жодних з такими іменами у цих групах. 1D. Наступний варіант про студентів з прізвищем, що починається на букву К. Отже, відкриємо Microsoft Access. Прізвище студентів. Відкриємо поширений фільтр. Видалимо непотрібне поля делейтами та беремо прізвище. Нам потрібно К,
Та далі інші букви у прізвищі. Отже, ми скористалися цією маскою, примінили та бачимо, що відповідно є тільки одне прізвище, яке починається на букву К. Робимо скрін поширеного фільтру, робимо та робимо ще результат його дії. Потрібно пам'ятати, що для фільтрації використовуються маски, тобто зірочка. Це люба кількість символів. Якщо використовуєте знак питання, це любий один символ. Отже, далі один є. Про студентів 132-ї групи, які народилися у 1988 році. Отже, відкриємо базу. Створимо, видалимо всі фільтри та створимо розширений фільтр. Нам необхідне прізвище та дата народження. Дата народження. Ось таким чином. Можливо створити за допомогою построювача та вбудованої функції дата, тобто рок. Рік. Оберемо у якості аргумента функцію рік із таблиці студенти. Студенти. Дату народження. Таким чином у це поле буде виводитись рік із формату дати времени. Отже, нам потрібно буде додати 1988 рік для того, щоб цей фільтр працював. Натиснемо примінити та побачимо двох студентів, що народилося у цьому році. Додамо поширений фільтр для того, щоб бачити, яким чином було створено ця частина роботи. Отже, обидва скрина були зроблені. 2F. Останній у першому питанні фільтр даного студента, прізвище студента, параметр фільтр. Параметричні фільтри робляться наступним чином. Видалимо усі фільтри. Перейдемо до поширеного фільтру. Нам потрібно прізвище студента. У прізвищі студента ви встановлюєте квадратні дужки. В них додаємо надпис «Введіть прізвище», наприклад. Застосовуємо фільтр, бачимо,
введіть прізвище, наприклад, прізвище Андронова. Тискаємо ОК. Та бачимо, що цей фільтр параметричний робить. Отже, скрин праці фільтра та скрин надаємо відповідним чином зробленого поширеного запросу. Отже, перший пункт повністю виконали. Наступний пункт 2а. Створить фільтр, що вибирає з таблиці викладача записи інформації про викладачів, які живуть на вулиці Гончара. Отже, нам потрібні викладачі. Перемикаємось до поширеного фільтру. Обираємо поле адреса та вулиця Гончара. Немає таких викладачів, але поширений фільтр ми дублюємо та надаємо у відповідь. Наступне Б. Це було б, а було б про співробітників кафедри історії. Кафедри історії. Отже, нам потрібно для цього обрати кафедру та надати назву. Робимо скрин. Немає таких співробітників, але завдання виконано. 2 є. Чи це про викладачів, які не мають наукового ступеню. Вимикаємо фільтр, обираємо пусте звання та обираємо дорівнює пустотам. Отже, це варіант відповіді. Надаємо скрін та надаємо скрін складного фільтру. Параметр 0. Це пуста камірка. Його можливо використовувати таким чином. Д. Про домашній. Про наявність у викладачі домашніх телефонів. Отже, це можливо таким же чином, якщо використовуються домашні телефони. Можливо додати із нот. Не пусте поле. Отже, ці викладачі це відповідно до цього, відповідний до цього запис із нот 0. Отже, далі 2 є. Викладачі прізвище хік починається на дану букву, де буква параметр фільтра.
Отже, це параметричний запрос. Ви можете використовувати ось такий варіант надати оператор like у квадратних дужках перша буква, далі амперсанд та зірочка у дужках. Отже, при виконанні цього елемента нас буде запрошувати першу букву, наприклад, букву P. Далі додається за допомогою імперсанда маска зірочка, тобто любі символи. При натисканні «Окей» ми бачимо фамілії на букву P. Отже, параметричні запроси є і де. Є параметричний запрос на початку ім'я та де параметричний запрос по ріку народження. У дужках додаємо рік народження. Створимо за допомогою построюючи та вбудованою функцію рік. Замість дати встановлюємо з бази даних таблиці деканат викладачі рік народження, тобто дата народження. При використанні цього фільтру мав додаватись рік Перемикнемось до режиму конструктора та ще раз. Після цього цей фільтр має діяти. Ну, наприклад, рік народження 1980. Ось ці викладачі у 80-му ріку народження. Або 1991. Немає нікого. Отже, поширений фільтр з таким чином діє. Останній варіант, параметричний запрос, яким параметр є рік народження. Отже, зберігаєте цей документ та додаєте відповідну папку до Microsoft Teams. Дякую за увагу, нехай вам щастить!